Меламинатами. С Димоном. Знаете, цінно, що б тут не було написано, це вже цінно. І так, можна, будь ласка, якщо так вийшло, ліричну музику. Меламінатори, давайте я вас питаю, ви хочете це під ліричну чи під веселу музику? Ліричну, будь ласка, дайте нам ліричну музику, під ваші образки зараз вона з'явиться за якийсь момент. Ну, ще трішки образку. Вона з'явиться в процесі. Просто уявіть, що вона лірична, так? Любий Терезе Гулівер, вітаємо вас з днем народження і бажаємо шалених успіхів і процвітання. Від усіх меламінаторів дякую вам за безліч яскравих моментів, що відбувається завдяки вашій гостинності. Ми завжди раді відвідувати концерти, фан-зустрічі та інші арт-події, що відбуваються у ваших стінах за участі Корони. Тож, впевнені, що все це ще не раз побачимось і створимо разом з вами багато незабутніх спогадів. Ваші меламінатори! Ну що ж, я передаю свій дублетик, ми залишимо у нас в офісі. Наш артист уже готовий. Зараз я просто ментально зв'язуюся з тими людьми, які відчувають меломінат. Так? Готові? Ви готові зустрічати? Готові? Народ, не треба стільки камери, я зараз тягну вкрасно. Ну що ж, один з найяскравіших українських артистів, головний дрівер країни. Це той самий артист, який примусив палати рояль і сцену на Євробаченні після того виступу. Сам Жан-Поль Готьє не зміг стриматися і особисто підійшов виразити свій заклик. Тому Мелові точно знає, який рівень перформанса треба показувати на сцені. Він переможець M1 Music Awards, шоу X-Factor і Маска. Зараз він суддя та наставник шоу на новому каналі «Неймовірні дуети». У нього велика аудиторія в Україні та Європі. Зустрічайте, Меловін!
Щоб ніколи на душі не було прохолодно, а кров завжди кипіла. Що треба, повикувала мене, що потреба.
що? Київ, як настрій? Танцювати Дрімера всі будемо? Балкони не чую. Дрімер. Сюда я.
пісню. Я впевнений, ви також. По-друге, Київ, ви фантастичні. Я хочу, щоб кожен з вас все ж таки навчився обирати себе. У будь-якій незрозумілій ситуації обирайте себе. Зрадили? Нахер, обирайте себе. Не подобається людина? Обирайте себе. Бо це не про егоїзм, це про любов до себе. Коли ти обираєш себе, ти готовий ділитися з усім світом, всім найпрекраснішим. Обиратиму себе. Yeah.
відбулося? Як вам виступ? Чому так тихо? А тепер я хочу наголосити дуже цікаву інформацію.